Народився в Німеччині, живе у Швеції, але найбільше любить Україну, українську мову і публіку. Він відомий безперервною музикою, фортепіанним стилем, який розробив самостійно. Найшвидший піаніст планети з українським корінням Любомир Мельник приїхав до Луцька. Тут музикант уже вдруге. Місто дуже гарне є, так. І ту стару частину, так, я там відвідав той музей, дуже гарне. Колись я би хотів прийти до того музею і зробити концерт там, знаєте, в той маленький такий, той такий салон, знаєш, і там старий роял сидить, вже може 100 років стоїть там, і це би було дуже гарно. 10 грудня ввечері композитор і музикант дасть концерт у Палаці культури Луцька.